вітаю, шановні краяни. Сьогодні поговоримо про необхідність обрати сімейного лікаря. У нас в студії сьогодні пані Лідія Чайковська, заступник начальника управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації, і пані Надія Боднар, заступник головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя. Вітаю вас. Okay. Отож, інформацію про те, що сімейного лікаря обрати потрібно, ми вже знаємо, про це багато говорять у засобах масової інформації. Сьогодні давайте поговоримо про те, як це зробити і до якого часу, до який срок нам для того, щоб ми всі визначилися і обрали лікаря, до якого будемо при потребі ходити і ми, і наші діти, і всі члени нашої родини. Отож, хто такий сімейний лікар найперший і які його функції? Тому що багато вже про це говоримо, і дуже зараз, як правило, наш пересічний глядач утотожнює поняття сімейний лікар і дільничний лікар. Пані Надія, мабуть, з вас почнемо. Ну, якщо брати в такому широкому розумінні, що означає слово «сімейний лікар», це лікар, який мав би займатися сім'єю від народження і до останніх днів кожного з членів сім'ї. Сімейна медицина у нас в Україні з'явилася не так давно, як така, і це є продовженням дільничної служби, дільничих терапевтів. Дуже велика кількість сімейних лікарів – це є лікарі, які були перепрофільовані з дільничних терапевтів, сімейні лікарі. Функції сімейного лікаря значно ширші, ніж функції колишнього дільничного терапевта. Сімейні лікарі в нас... Скажімо так, наскільки, скажімо, вони ширші і які ще функції тепер додалися до функції сімейного лікаря, крім тих, які мав дільничний терапевт? Дільничний терапевт в основному займався внутрішніми хворобами, займався профілактикою захворювань. Сімейні ж лікарі в ідеалі повинні би мати більш ширші можливості. Це і надання первинної медичної допомоги офтальмологічним хворим. Лор-патологію мають лікувати тут, яка є компетенцією первинного рівня, неврологічні захворювання, тобто їхній спектр і самих знань, і тієї медичної допомоги, яку вони можуть надати, значно розширюється, коли вони отримують статус сімейного лікаря. Коли я готувалася до програми, серед великого, досить великого переліку функцій сімейного лікаря прочитала таке – надання невідкладної медичної допомоги. Що це мається на увазі? Тобто він буде певним чином переймати на себе функції швидкої, чи це щось інше? Ні, функції швидкої залишаються за швидкою, а функція невідкладної і профілактичної медичної допомоги буде належати сімейному лікарю. Будь-яке підняття температури тіла, чи це до 37,2, чи це до 38,9, це можна розцінювати як невідкладний стан. Тобто це той стан, який потребує медичного втручання і консультації лікаря первинної ланки. Аналогічно, сьогодні ми вже з вами говорили про тиск артеріальний, який піднімається у людей. Звичайно, якщо цей тиск вже на грані ускладнень, це є екстрена медична допомога, має приїхати лікар екстреної медичної допомоги, зорієнтуватися, яку надати допомогу і чи забрати цього пацієнта в стаціонарне лікування, чи залишити вдома. Якщо це артеріальний тиск в межах допустимих, з якими можна боротися на первинному рівні, то, звичайно ж, це є невідкладний стан, але це є прерогатива сімейного лікаря. Скажімо, коли це станеться, скажімо, о 9-й, о 10-й вечора і пізніше, як буде? Можна дзвонити сімейному лікарю і розказати про свій стан, чи там будуть визначені години роботи? Переважно, якщо сімейний лікар на дільниці дуже гарно працює зі своїми пацієнтами, а пацієнти довіряють сімейному лікарю, це відбувається і зараз. Дуже часто можуть і ввечері, і зовсім пізно ввечері наші пацієнти дзвонити, питати якоїсь поради, і ми можемо по телефону їм підсказати, або принаймні зорієнтуватися по тому, що скаже пацієнт. Необхідно викликати швидку допомогу, щоб надали екстрену медичну допомогу, чи радимо, що можна прийняти, через який час проконтролювати свій стан, і тоді вже від того далі діяти. Пані Лідія, от
Дуже цікаве таке запитання. Люди, як правило, не можуть обрати собі зразу ж лікаря, тому що ми знаємо тих лікарів, які у нас на дільниці. Можливо, він когось з певних причин не влаштовує. Чи є в області, в місті, чи в області також, мабуть, буде в кожному населеному пункті база даних якась, де я б могла відкрити десь, відкрити певний сайт і подивитися перелік тих людей, з яких я захочу обрати собі сімейного лікаря? Так. Сьогодні в області створюється електронний реєстр пацієнта і база даних. На цю роботу нам обласна рада Тернопільська виділила спеціальні кошти, де було закуплено обладнання. І вже починаючи саме від сьогоднішнього дня, кожний район в себе, у своїй місцевості створює таку базу даних. Місто Тернопіль цю базу даних вже має давно і працює над нею. Ви говорите про реєстр, електронний реєстр пацієнтів, так? А я говорю про електронний реєстр кандидатів на сімейних лікарів. Оце мене цікавить. Аналогічно. Кожна людина, починаючи із нового 2018 року, кожен житель України і міста, і Тернопільської області, зокрема, має право вільного вибору сімейного лікаря. В цьому і заключається ця реформа, яка проводиться в галузі охорони здоров'я і буде продовжуватися і надалі. Справа в тому, що вільний вибір лікаря не означає, що людина залишається без медичної допомоги. Незалежно від місця проживання, незалежно від віку, незалежно від національності і свого статусу, кожний пацієнт обирає собі лікаря. І це, знову ж таки, створить хорошу, добру конкуренцію між самими сімейними лікарями. Тому що до поганого лікаря пацієнти не підуть. Ну так, але вони спочатку не будуть знати, хороший цей лікар чи поганий. Щоб визначити це, то треба принаймні кілька разів потрапити до нього на прийом. Я думаю, тоді вже можна якось орієнтуватися. На мою думку, організатора охорони здоров'я, кожний пацієнт, який звертається до свого сімейного лікаря, може дати йому характеристику, чи позитивну, чи негативну. Якщо цей сімейний лікар влаштовує жителя області, безумовно, що він піде до неї, до цього лікаря. Тому що доїжджати за кілька кілометрів до іншого лікаря – це буде незручно, як самому сімейному лікарю, так аналогічно і пацієнту, і жителю області. Тепер я зрозуміла, сімейний лікар буде ходити на виклики до дому, до людей, чи людина повинна прийти до нього в поліклініку? Це важливо. Виклики до людей не скасовуються. Не скасовується. Сімейний лікар буде обслуговувати виклики на дому по міру своєї завантаженості. Тому, власне, і ця угода, яка буде підписана між пацієнтом і сімейним лікарем, вона веде до довірливих стосунків між одним і другим. Якщо людина захворіла, вона телефонує в амбулаторії сімейної медицини, чи, можливо, і напряму до сімейного лікаря, якщо вона собі обрала. І сімейний лікар домовляється, чи людина зможе під'їхати до нього на прийом, чи потребує консультації сімейного лікаря на дому. Зрозуміло. Пані Надіє, скільки називалася цифра, не більше 2000 людей повинен обслуговувати, не більше пацієнтів мати сімейний лікар, так? Так. Це така цифра, на яку ми будемо орієнтуватися. Так. І залежно від того, скільки буде мати пацієнтів сімейний лікар, буде залежати і оплата його, так? Чи це буде щось фіксоване? Ну, дивіться, сьогодні сказати чітко, як це буде, ми не можемо до тих пір, поки ми не прочитаємо оці всі закони, підписані президентом, і ті всі накази МОЗу, методичні рекомендації, які нам дасть Міністерство охорони здоров'я. Їх ще немає. Ми ще не отримали. Ми тільки чуємо оце, що на брифінгах говориться, оце, що говориться, що пишеться на сайті Міністерства охорони здоров'я, читаємо, і з цього можемо зробити висновки, що нас чекає. Чітких поки що ще вказівок, наказів і рекомендацій ми очікуємо, знаємо, що вони вже є, але в кінцевому результаті, як вони вже прийдуть до нас, то тоді ми зможемо вже більш чітко і конкретно сказати, як це все буде. Зараз регламентується 2000 пацієнтів на одного сімейного лікаря. Чому так? Тому що зараз стоїть питання підвищення якості надання медичної допомоги. Звичайно, якщо буде підвищення якості, то
чим більше буде пацієнтів, то я не думаю, що буде мова йти про підвищення якості, бо буде то багато. Власне, мусять бути якісь межі, через які не повинен виходити сімейний лікар. Mm-hmm. Звичайно, ті лікарі, які хороші, до яких прагнуть попасти пацієнти, які, з якими вже давно працюють лікарі і до яких звертаються пацієнти, вони можуть дехто набрати і 5, і 6 тисяч, але від цього зразу впаде якість надання медичної допомоги. Через те до кінця року треба обрати. То вже якось так вже воно виписано, чи ще можна почекати з наступного року, чи як оці терміни? До кінця року треба оприділитися і треба слідкувати за нормативними документами, які дасть нам міністерство. Як тільки буде узаконено, підписано зразок декларації, як тільки буде ще обумовлено... Ще немає зразка? Ні, ще немає. Угу. Як буде обумовлено всі Я на одному принципи, з каналів центральних бачила цей зразок декларації. Це проєкт, це проєкти. Угу. Ми дуже часто знаємо, що в кінцевому результаті проекти приходять до нас у вигляді документів, які відрізняються від проекту, тому мусимо дочекатися кінцевого результату, підписаного Міністерством охорони здоров'я, і лише тоді ми зможемо працювати, підписувати декларації і в тих деклараціях вказувати всю цю необхідну інформацію, яка буде передбачена. Ну, тобто, якщо ще немає ні нормативних усталених документів, ні певної цієї декларації затвердженої, то чи є смисл зараз взагалі ходити нам, скажімо, десь заходити на сайт, шукати, дивитися Думаю, і обирати? Думаю, що є. Є, так? Є. Чому? Тому що треба визначитися, кому з лікарів ви доручите своє здоров'я, здоров'я членів своєї сім'ї, якщо вони захочуть. От. І треба зорієнтуватися в цьому, підійти до лікаря. З ним попередньо можна переговорити, сказати, що я маю намір підписати з вами декларацію. Я хочу, щоб ви обслуговували мене, мою сім'ю, як можливо обмінятися телефонами з лікарем, щоб тоді, коли запрацює ця програма, цей проект, ви могли підійти підписати угоду. Все треба таки 2000 місць. Так, будь ласка. Постановою Кабінету Міністрів передбачено про виділення коштів на одного дорослого хворого для сімейного лікаря, це 370 гривень. І якщо це дитина або житель віком більше 60 років – 740 гривень. Угу. І в залежності від того, скільки пацієнтів буде мати сімейний лікар, скільки буде мати укладених угод, відповідно, він буде мати виділені кошти для обслуговування тої території населення, яка буде до нього приходити. А цікаво, чи будуть оцінювати його роботу з точки зору, чи хворіють у нього на дільниці його пацієнти, чи навпаки не хворіють. Це також важливо. Це важливо. І він сам буде в цьому зацікавлений, щоб жителі, які до нього приходять на обслуговування, не хворіли. Тому що тоді більше коштів в нього буде залишатися на розвиток амбулаторії сімейної медицини і на вдосконалення себе як сімейного лікаря. Лікар буде зацікавлений у профілактиці захворювань. Для того, щоб лікувати такі захворювання, як гіпертонічна хвороба, бронхіальна астма, цукровий діабет другого типу, продовжується програма урядова «Доступні ліки». Вона не виключається. Ми поговоримо про це іншим разом. Це дуже добра програма, але не зовсім добре вона, на жаль, працює у нас в області та й взагалі в Україні. Але підсумуємо нашу розмову. І все-таки, пані Надія, куди зараз, назвіть сайт, куди можна зайти людям і подивитися на список наших майбутніх сімейних лікарів по Тернополю? Якщо по місту Тернополю, то найпростіше – це зайти на сайт Центру первинної медико-санітарної допомоги. Там в розділі для пацієнтів є лікарі. Є ще там така опція, як обрати сімейного лікаря. Знову ж таки, можна зайти туди, і там будуть лікарі, всі лікарі, які в місті Тернополі ведуть первинний прийом пацієнтів. З місцем їхнього розташування, з номером телефона, з координатами завідувачів. Тобто всі координати є. Так, і навіть є фотографія кожного лікаря. І знову ж таки хочу наголосити наприкінці, що не прив'язано до поліклініки і до території. Тобто я, скажімо, коли раніше обслуговувалася, чи хтось інший, скажімо, в першій поліклініці, я можу обрати собі, незалежно від місця прописки, від вулиці, будь-якого лікаря. Це важливо, тому що... екстериторіальність – це є одне із основних принципів, які будуть тепер впроваджуватися. Зараз є дільничий принцип, є певна територія, яка закріплена за сімейним лікарем. Зараз цього не
буде. Відповідно, будуть декларації підписуватися з будь-яким громадянином України, незалежно від того, де географічно він розташований, його місце проживання. І ще одне, пані Лідія, не можу упустити це питання, тому що Тернопільщина, район, скажімо, територія сільськогосподарська, тут дуже багато сільських населених пунктів. Як будуть наші жителі села обирати собі лікаря? Що з цього приводу? Як це? Дійсно, на території Тернопільщини проживає 65% – це сільського населення. На сьогоднішній день в галузі охорони здоров'я працює 216 амбулаторій загальної практики сімейної медицини та 734 фельдшерсько-акушерських пункти. Тобто люди ці будуть звертатися туди? Так. Тобто можливості вибору в них не буде? Якщо буде їхнє бажання. Буде можливість вибору. Але кожна людина буде думати, чи їй зручніше підійти до свого сімейного лікаря, який знаходиться на території того села, де людина проживає, чи їй необхідно буде їхати за 20 кілометрів до того сімейного лікаря, який вона собі обере. Бо ми чудово розуміємо, що на таку відстань сімейний лікар не зможе повсякчас приїхати до пацієнта. Тобто в кожному фельдшерському пункті в селі буде сімейний лікар, чи як це? Я не зовсім зрозумів. Чи буде амбулаторії? Фельдшер? Амбулаторії, так? Принцип залишається такий самий. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яка обслуговує кілька сіл, в якій працює сімейний лікар, і фельдшерсько-акушерський пункт, який знаходиться практично в кожному селі Тернопільської області. Тобто в кожному селі буде тільки фельдшерсько-акушерський пункт, і там не буде сімей, там тільки буде фельдшер, так? Фельдшер буде повсякчас, кожного дня. Так, а сімейний лікар буде вже в амбулаторії. Буде в амбулаторії. Тобто, як такого вибору все-таки в людини немає у селі, в сільського жителя? Тому що ясно, що він піде до цього в амбулаторію, де хоча б якісь є лікарі. А амбулаторії загальної практики сімейної медицини не виконують зовсім інші функції, ніж фельдшерсько-акушерський пункт. Я зрозуміла, я це все розумію. Пані Лідія, все-таки на ваш, логічно, на вашу думку, все-таки ущемлені жителі села порівняно з міськими жителями. Жителі села ні в якому разі не можуть бути ущемлені. Ну, вони не можуть бути, але вони реально є. Якщо жителів села не задовольняє той сімейний лікар, який працює в їхній амбулаторії загальної практики сімейної медицини, і люди до нього не підуть. То що? А куди вони мають йти? Значить, буде інший сімейний лікар, люди оберуть собі самі. Розумієте, в чому? З кого це вони оберуть? Вони будуть обирати серед тих сімейних лікарів, які працюють на сьогоднішній день. А звідки вони? І разом з тим будуть заповнюватися вакансії, адже у нас амбулаторії загальної практики сімейної медицини заповнені лише на 88%. Тобто сьогодні випускники медичних вузів, університетів, інститутів не хочуть дуже йти працювати в село. Так я, власне, ж про те й говорю. А хто ж піде? Тоді з кого буде, якщо вони не хочуть йти працювати в село, то з кого ж буде обирати сільський житель? Сільський житель буде обирати собі сімейного лікаря. Ну, з кого? Ну, звідки він візьме ці сімейні лікарі? Ви кажете, що не хочуть йти, наприклад, випускники медичного інституту, не хочуть йти до села. Звідки візьмуться там сімейні лікарі? Якщо створити хороші умови праці і проживання для сімейного лікаря, то сімейний лікар піде в село. Якщо дати йому автомобіль, щоб він міг обслуговувати виклики. Сьогодні держава передбачає лише на Тернопільську область додаткову субвенцію з державних коштів 178 мільйонів на розвиток сільської медицини. Будемо сподіватися, що справді вона буде розвиватися навіть за рахунок цих коштів. Пані Надія, я хочу ще вашу думку почути з цього приводу. Бо, можливо, ви погоджуєтеся з пані Лідією, можливо, у вас є своя точка зору. Так, я погоджуюся з Лідією Зиновіївною, що ніхто не буде ущемлений в наданні медичної допомоги. Зараз в нас створюється при Міністерстві охорони здоров'я реєстр всіх лікувальних закладів, які надають медичну допомогу, реєстр лікарів, які надають медичну допомогу, і реєстр пацієнтів, які будуть цю медичну допомогу отримувати. Так що наші люди зможуть на сайтах знайти, подивитися, де в зоні їхнього проживання є амбулаторія і які лікарі там. Пані Надія, про що ми зараз говоримо? Глухе село, бабця
80, який сайт? Я вам хочу сказати, що наші села глухими назвати не зовсім правильно. Є окремі села, в яких вже дуже мало, на жаль, жителів і багато забитих людей. То, власне, якщо таке село, яке має дуже мало населення, туди давати сімейного лікаря, щоб в кожному селі був сімейний лікар, ну це просто несерйозно. На 2-3 села чи на 4, в залежності від того, скільки, які ті села буде, одна амбулаторія, де буде сімейний лікар, який буде надавати медичну допомогу. Якщо бабусі, про яку ви говорите, чи комусь іншому, по якійсь причині не підійде цей лікар, який приймає в одній амбулаторії, поруч, знову ж, є в інших 3 селах також є амбулаторія, в якій є сімейний лікар, який буде її надавати. Зрештою, є районний центр, який також буде мати сімейних лікарів. Ми знаємо, що дуже багато сіл їдуть таки в райони і там обслуговуються. Неважно, бабуся чи не бабуся, діти, внуки везуть і в Тернопіль до нас привозять. Ми це дуже добре знаємо. Наші пацієнти без медичної допомоги не залишаться. Що ж, я вам дякую за ваш оптимізм. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні обговорювали, говорили про те, як обрати собі сімейного лікаря і яка практична користь буде від цього для кожного пацієнта. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей в ефірі.